На одеському пляжі напередодні стався сув ґрунту. Частина земляного схилу обвалилася на берег, де було кілька відпочивальників. Рятувальники нікого не знайшли під завалом, однак зранку продовжили пошукові роботи. Цей пляж вважається аварійним. Для відвідування його і закрили. І хоча територія була огороджена, це не завадило відпочивальникам облаштуватися. Загальна площа суву майже 150 квадратних метрів.